Останні 5 років – найтепліші за всю історію спостережень. Про це йдеться у доповіді Міжнародного метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні 5-річчя середня температура зросла на 0,2 градуса порівняно із попередньою 5-річкою. І через це льодовики тануть швидше, а рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. В атмосфері ж накопичилася рекордна кількість парникових газів. Ця статистика не просто викликає тривогу. Нинішні зобов'язання держав для боротьби з глобальним потеплінням і зменшенням викидів, які затверджені в Паризьких угодах, мають бути втричі, ба навіть у 5-ро амбітнішими. І це, якщо записане, не залишиться просто намірами, а всі заходи справді будуть реалізовані.